Лідер світового зернового ринку найбільший постачальник сої та рослинного масла компанія Бунге інвестуватиме в українську економіку. Агрокомплекс планує вкласти 30 мільйонів доларів у будівництво виробничо-перевалочного комплексу в Миколаївському порту. У морському порту Миколаєва буде закумульовано більше 400 тонн додаткового вантажопотоку. Це різні види вантажів, і ми сподіваємося, що так регіон отримає нові робочі місця. Ми хочемо, щоб продовжився далі процес глибинної переробки і експортували не виключно сировину, а перероблену продукцію. Також Миколаївський порт входить до п'ятірки найпотужніших в Україні. 2008 року підприємство досягло рекордного рівня вантажообігу понад 9 мільйонів тонн. За інформацією Держстату, торік інвестиції в Україну зросли майже на 20%. Так, міжнародні компанії вклали в нашу економіку 4,5 мільярди доларів. Це на 800 мільйонів більше ніж у 2015-му. Найбільшим інвестором залишається Росія понад півтора мільярди доларів. Далі за обсягами інвестицій Кіпр, Великобританія, Нідерланди та Австрія.